Вони шукають кращого життя за кордоном, втім часто стають жертвами насильства та потрапляють в рабство. Людьми, які постраждали від трудової чи сексуальної експлуатації, в Україні переважно опікуються громадські організації. Втім, сьогодні в цей процес включається і держава. Механізм, перш за все, спрямований на те, щоб створити структуру взаємодії між громадянським суспільством та державними установами щодо виявлення осіб, які постраждали від торгівлі людьми, та надання їм комплексної допомоги. Налагодженням державного механізму допомоги у сфері протидії торгівлі людьми в Україні займатимуться експерти ОБСЄ. Рівненщина стала однією із 13 областей, в якій проводитимуть таку роботу. Це буде міжвідомче навчання для того, щоб вони знали, який обсяг послуг та чи інша структура надає, і співпрацювали щодо реабілітації постраждалих. І це буде створення команди тренерів на міському рівні після того, коли проєкт закінчиться, ці люди залишаться тут і будуть передавати цей досвід вже через інститути підвищення кваліфікації. Наразі досвід працівникам державних установ області передаватимуть активісти громадської організації «Чайка». Зокрема, вони будуть співпрацювати із соціальними службами та медичними працівниками. Головне їхнє завдання – навчити виявляти людей, які стали жертвами трудової та сексуальної експлуатації. Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка» є виконавчим партнером регіональним ОБСЄ в цьому проєкті. І нам, в принципі, вперше приходиться працювати в цій проблемі, коли основна цільова група – це є державні службовці, державні установи і соціальні служби. Кожна, так сказати, одиничка цього ланцюжка повинна бути навчена, що їй робити в цьому, як їй допомогти, якщо не безпосередньо в цій структурі, куди її перенаправити. Відтак, людина, яка стала живим товаром на Рівненщині, зможе шукати підтримки не лише в громадських організаціях, а й в державних установах. Реалізація регіонального компоненту проєкту в Рівненській області проходитиме з 1 листопада 2014 року по 31 грудня 2019 року. Важливо і те, що навчання пройдуть і правоохоронці, адже злочини, пов'язані із експлуатацією людей, закон не завжди кваліфікує як торгівлю людьми. Загалом, починаючи з 2004 року, з проханням визволити з примусового рабства, в громадську організацію «Чайка» звернулося близько 250 мешканців Рівненщини. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».